Відділом зв'язку Хмельницької області було змонтовано, налаштовано та встановлено 7 мобільних систем відеоспостереження, які працюють по каналам GSM. Вони змонтовані на наших окружних виборчих комісіях. В реальному часі з них відеопотік виводиться в соціальний центр, де працівник буде цілодобово сидіти та наблюдати за виборчим процесом для того, щоб забезпечити публічну безпеку під час нинішніх виборів.